вітання всім, хто зараз з нами. Я Вікторія Федоренко, і це програма «Будьмо здорові». Програма для тих, хто любить себе, цінує власне здоров'я, дбає про власну міць і вроду, а також піклується про здоров'я своїх рідних і близьких людей. Час пандемії – це час випробування не тільки для нас, окремих людей чи країни, це випробування для цілих народів. Це перевірка тих, хто готовий допомагати власній країні. Хоч усі ми сподівалися, що нарешті знімемо маски, епідемія коронавірусу в Україні триває аж до загрози запровадження суворих карантинних обмежень або локдауну. Хворобу не зупинили ні поява вакцин, ні напрацьований досвід боротьби з епідемією. Чому? Про це сьогодні у нашій програмі. До речі, у нас працюють телефони, тому ви можете ставити ваші питання, і спеціалісти потім дадуть відповідь на нього, але ж можете ще писати на Viber. Спробуємо з'ясувати сьогоднішню проблему і уявити, як ситуація розвиватиметься надалі. З гостем програми – військовим епідеміологом Сергієм Кравченко, головою Національної медичної палати. Щиро вітаю вас, пане Сергію, у нас у студії. Прошу. Доброго дня, дякую за запрошення. Отже, ключові питання. Що робити далі? Хто винен? І як буде розвиватися ситуація з коронавірусом в Україні? Потрібно жити далі, але дотримуватися рекомендацій медичних працівників, дотримуватися неспецифічних заходів профілактики, тобто все ж таки дотримуватися мір особистої гігієни, використовувати засоби індивідуального захисту, дотримуватися соціальної і фізичної дистанції та уникати місць великого скупчення людей. А що стосується специфічної профілактики, то все ж таки проходити вакцина профілактику, але вона має бути раціональною. Добре, детальніше тоді поговоримо. Наближається осінь, і, звісно, кількість захворювань збільшиться. Чи буде введено локдаун в нашій країні? І коли? Ну, зважаючи на те, що відбувається вже протягом другого року в нашій країні, ми бачимо, що всі локдауни запроваджувались не з епідемічної точки зору, не за епідемічними показниками і показами, а все ж таки більше з політичної доцільності. От, тому я думаю, що все ж таки в осінньо-зимовий період буде локдаун, запроваджений органом державної влади, але все ж таки як політичний інструмент боротьби з тими соціальними проявами соціального незадоволення населення, які обумовлені соціально-економічними проблемами. Але ж кожного разу в інформаційних повідомленнях ми чуємо, наскільки збільшується кількість захворюваності. Як формується ця статистика? Як Міністерство охорони здоров'я подає нам? Чи правдиву статистику, чи ні? Люди дуже часто про це запитують. Ну, сказати, що абсолютно об'єктивна статистика у нас щодо коронавірусної хвороби COVID-19, я не можу. Зважаючи на те, що все громадське здоров'я у всьому світі, вона основується на фактичних даних, то таких фактичних даних достовірних в Україні нема. На жаль, все ж таки наші інституції на даний час, які мали б цим займатися, вони абсолютно зруйновані і користуються орган державної влади якраз от цим, зважаючи на те, що коли потрібно, все ж таки підтасовують дещо статистичні дані, от виходячи з того, що потрібно їм на сьогоднішній день. Скажіть, будь ласка, ситуація з статистикою, вона може бути і по регіонах трішечки іншою, ніж ми уявляємо, ніж ми чуємо з екранів телевізорів? Абсолютно. Ну, ви ж знаєте, що відповідальними в регіонах є все ж таки голови обласних державних адміністрацій, це наші губернатори, а у кожного є все ж таки спокуса бути краще, ніж інші. От, ну, це поки що ще недоліки нашої системи і нашого громадянського суспільства, і безпосередньо самої системи державної служби. От. Але все ж таки є така наука, як епідеміологія, яка нараховує майже 3000 років досвіду, яка ще була заснована і з'явилася до того, як ми щось дізналися про мікроорганізми. Ми ще не знали нічого ні про віруси, ні про бактерії. От. Тому що інфекційні хвороби, бактеріологія, вірусологія доволі молоді дисциплини медичної науки, яким по 100-150 років. От. А епідеміологія, соціальна гігієна –
нараховує вже 3000 років, от ще була започаткована до нашої ери. Тому ця наука, вона побудована якраз на аксіомах, а не теоремах, і тому ми, лікарі-епідеміологи, можемо якраз дати ту чи іншу оцінку тим чи іншим подіям. От, і на даний час ми от бачимо, що за останній місяць захворювання зросла майже в 10 разів. Ну, зараз найпоширеніше захворювання – це штам Дельта. Скажіть, будь ласка, він розповсюджується по всіх країнах і є у нас, в Україні. Наскільки прогнозована ця ситуація з тим, щоб його виявити і лікувати? В тому та й проблема, от, що якраз провідні практикуючі лікарі-епідеміологи якраз спрогнозували ще наприкінці травня, на початку червня динамічне зростання захворюваності в нашій країні з другої половини літа. От якраз за рахунок нового штаму Дельта, от, зважаючи на те, що інфекційні хвороби не мають кордонів, от, і було виключно справа часу, коли він потрапить на територію України, був сформований відповідний прогноз, що ми бачимо на даний час, що у нас відбувається в країні, що якраз зростання захворюваності почала у другій половині літа, от, і на даний час набирає обертів. І ще раз повторюсь, якщо ви прослідкуєте, за місяць захворюваність зросла більше, ніж в 10 разів. Тому що місяць назад ми виявляли по 100-150 до 200 випадків захворювань на добу коронавірусної хвороби COVID-19, а зараз 2000 і більше. Тобто за місяць в 10 разів зросла захворюваність. І динаміка експансійна, тобто зростання по експоненті. І ми всі розуміємо, що якраз осінньо-зимовий період для нас буде дуже складний. Ми маємо телефонний дзвінок. Прошу. Добрий день. Чим відрізняється вірус Дельта від предыдущих, по вашому мнению? І для людей якого возраста він найбільш опасен? Тобто запитання, що стосується до нового штаму, штаму Дельта. В дійсності він приніс дуже багато сюрпризів в медичній спільноті, медичній науки, тому що він значно відрізняється від попередніх штамів, які циркулювали на початку 2021 року і минулого року. От, вірус став набагато заразніший, контагіозніший, більш трансмісійніший, тобто більш передаваємий. От, значно знизився інкубаційний період, якщо от штами, які попередні роки циркулювали, інкубаційний період досягав до 14 діб, от штам Дельта, інкубаційний період складає від 1 до 3 діб, від 1 дня до 3 діб, от, і дуже стрімко розвивається тяжка форма хвороби, яка потребує госпіталізації. Угу. Крім всього, значно помолодшав штам Дельта, він почав вражати людей працездатного віку, і почали хворіти діти. Ну, слава Богу, діти ще переносять зазначену хворобу, от викликану новим штамом, поки що ще легше, от в легкій формі. Тому цей якраз штам вірусу, він несе найбільшу загрозу. І крім всього, він такий преподніс нам сюрприз, як він вплинув на епідеміологічну ефективність вакцини. Вона значно знизилась. Про що це говорить? Це говорить про те, що вакцини, вони зберігають свою специфічність. Пацієнти, які вакцинуються, вони убезпечені від тяжкого перебігу хвороби, від госпіталізації та смерті. Але ж вакциновані пацієнти можуть хворіти штамом Дельта у легкій формі. Якщо провакцинований пацієнт хворіє, він приймає участь у епідемічному процесі поширення цієї хвороби. І таким чином от штам Дельта, він нас відкидає в боротьбі з всесвітньою пандемією на декілька років, тому що буде тягнутися доволі довгий проміжок часу епідеміологічний хвіст, поки ми сформуємо колективний імунітет. До речі, про колективний імунітет. От можна детальніше все ж таки? Тому що дуже багато коментували виразів цей це питання. І як, чи зможемо ми сформувати цей колективний імунітет? Знаєте, в чому особливість якраз коронавірусної хвороби COVID-19 і збудника SARS-CoV-2? Цей вірус, він нам був відомий ще до 2019 року, він був секвенований як і виділений, розшифрований як вірус тварини. От, він є у всіх публічних базах от якраз секвенації геномів мікроорганізмів.
але він скрізь зазначався як якраз вірус тваринного походження. От на даний час це якраз вірус подолав міжвидовий бар'єр, передався від тварини до людини і викликав абсолютно нове захворювання, яке має назву COVID-19. Зараз будник циркулює тільки другий рік, і ми мало що знаємо про цю хворобу, яку він спричинив, COVID-19. Якщо в порівнянні з іншими інфекційними хворобами, у нас доволі є серйозний досвід по їх вивченню, ми знаємо, як з ними працювати. А що стосується коронавірусної хвороби COVID-19, це абсолютно нова хвороба, викликана новим збудником, який тепер вражає вже і людей. І тому він приносить нам все більше і більше сюрпризів, зважаючи на те, що він циркулює в популяції, мутує, адаптується і приносить все нові сюрпризи. Тому і коронавірусна хвороба, саме тому коронавірусна хвороба COVID-19 на даний час, вона класифікується як особливо небезпечна інфекційна хвороба у відповідності до чинного законодавства України, а у відповідності до міжнародного законодавства ця хвороба класифікується як інфекційна хвороба, що становить загрозу надзвичайної ситуації міжнародного масштабу. От розумієте? І от зважаючи, виходячи із цього, ми поки що програємо війну з всесвітньою пандемією, я б так сказав, 2-1, зважаючи на те, що нам спочатку був нанесений такий удар, після того ми відповіли розробкою вакцин, а на даний час нам знову прийшла така відповідь у вигляді нових мутацій і виникнення нового більш агресивного штаму Дельта, який вплинув на епідеміологічну ефективність вакцин, значно їх знизив. Але вакцини ще зберігають свою специфічність, і все ж таки вони рятують людське життя. Але, на жаль, питання формування колективного імунітету тепер у нас відтерміновується. Угу. Чому? Бо був епідеміологічний прогноз, у нас був все ж таки зважаючи на те, що якщо вакцини зберігають свою епідеміологічну ефективність, ми подолаємо пандемію. Ми сподівалися, що у другій половині 2022 року пандемія піде на спад за рахунок якраз формування імунного прошарку, да? Тобто певної категорії громадян. Приблизно 30% від нашого населення, за рахунок чого ми розірвемо ланцюжок поширення цієї хвороби. Але нам такий небажаний і негарний сюрприз принес штам Дельта, і ми розуміємо, що формування колективного імунітету за рахунок специфічної профілактики, тобто вакцинопрофілактики, затягується. Але для того, щоб убезпечити себе від штаму Дельта, кажуть, що дуже в багатьох лікарнях потрібно дуже багато кисню. Чи вистачить кисню в Україні взагалі? Це питання в першу чергу до Міністерства охорони здоров'я. Чомусь воно не звернуло увагу на те, що відбувається по периметру нашої країни, та є так само у північного сусіда, в Російській Федерації, там динамічно йде зростання захворювання COVID-19 за рахунок циркуляції штаму Дельта. І там ми звернули увагу на те, що вони стикнулися з однією проблемою. Для того, щоб ефективно працювати з пацієнтами, інфікованими штамом Дельта, потрібен уже потік кисневої суміші не в 10 літрів на хвилину, як це було з попередніми штамами, а від 40 до 60. І оце значно ускладнює роботу лікарів-клініцистів, може ускладнити, зважаючи на те, що в Україні я ніде не бачив кислородних концентраторів, які можуть видати такий потік кисневої суміші. А ті кисневі магістралі, які були зроблені, і, на жаль, в багатьох лікарнях кустарним методом безпроєктної документації в оперативному режимі, ми на даний час ще не оцінили, наскільки ці мережі можуть забезпечити таку технічну потребу в такій швидкості подачі кисневої суміші. Тому це може ускладнити роботу медичних працівників, але чомусь Міністерство охорони здоров'я проігнорувало зазначене питання. Тема
вакцинації від COVID не втрачає своєї актуальності і орієнтуватись зараз дуже складно. Нещодавно професор Ольга Голубовська, завідувачка кафедри інфекційних хвороб Національного медичного університету імені Богомольця, заявила: природний імунітет дає кращий захист, ніж вакцинація. Мільйонами років відпрацьовані взаємодії мікро- і макроорганізму дозволяють нам інфікуватися щодня багатьма збудниками, навіть без ознак будь-якого нездуження. Так, дослідники з Ізраїлю підтверджують, що саме перенесена інфекція дає потужний і стійкий імунітет. Удвічі вакцинованих ризик повторного зараження в 13 разів вищий, ніж у перехворілих. Є дані, що захист від першої коронавірусної інфекції 2002 року зберігається протягом 17 років. І у пресі зараз розгорілися дуже жваві і гарячі обговорення лікарів. Я погоджуюсь з Ольгою Анатоліївною. Мало того, я за півгодини до передачі з нею спілкувався телефоном з цього приводу. От вона моя колега, друг. От доволі гарний і лікар, і науковець, і викладач. От, але іноді журналісти роблять сенсацію, вириваючи... Це не тільки журналісти, це лікарі теж обговорюють. Виривають певні тлумачення з контексту, розумієте? От. В дійсності Ольга Анатоліївна, вона права, от, і це аксіома, і про це знають всі біологи, мікробіологи, що якраз імунітет, який набутий в нас природнім шляхом, внаслідок того, що пацієнт є реконвалесцентом, тобто перехворів, він сильніший, ніж імунітет набутий штучним шляхом за рахунок вакцинопрофілактики. Але, є одне але, в даному випадку, якщо пацієнт вижив, розумієте? Зважаючи на те, що коронавірусна хвороба COVID-19, вона є особливо небезпечною інфекційною хворобою, має чотири форми. Легку, середня тяжку, тяжку та критичну. От виникає одне питання. Для того, щоб отримувати гарний імунітет, от сталий, якою формою хвороби хочуть перехворіти люди, ну, для того, щоб бути убезпеченими від повторного інфікування. От, і я вам хочу сказати, що люди, які перехворіли середньотяжкою, тяжкою або критичною формою, от, вони навряд чи би захотіли повторно перехворіти коронавірусною хворобою COVID-19 от, в тяжкому перебігу. От, тому вакцинопрофілактика все ж таки вона є інструментом номер один от, для якраз убезпечення наших пацієнтів від тяжкого перебігу хвороби, госпіталізації та летальних випадків. А Ольга Анатоліївна, вона в свою чергу зазначила, чому в порівнянні безпосередньо, і говорить про те, що вона виступає за раціональну вакцинопрофілактику, що є пацієнти, які перехворіли легкою формою, там, іншими формами, от, залишилися живими і набули природній імунітет, то не потрібно поспішати їх вакцинувати, як прийнято на даний час в нашій країні, що в погоні за високими показниками вакцинопрофілактики, в погоні за політичними дивідендами, у нас наші політики, урядовці от, хочуть під одну гребінку всіх провакцинувати для того, щоб показати високі показники і нашому суспільству, і закордонному, і таке інше. Тобто Ольга Анатоліївна тут права, от, але потрібно ще, все ж таки в більш широкому контексті подивитися, на що вона звертає увагу. Вона звертає увагу виключно на те, що вакцинопрофілактика має бути раціональною. У нас ще один дзвіночок. Прошу, слухаю вас. Доброго дня. В мене запитання до вашого гостя. Зараз закликають людей масово вакцинуватися. Мене цікавить, як з моральної точки зору почувають себе лікарі, що колють вакцини, які не пройшли клінічних випробувань? Дякую. Тобто, як з моральної точки зору морально-етичні все ж таки аспекти тут вони визначені міжнародним законодавством і в першу чергу Нюрнберзьким кодексом від 47-го року і Хельсінською декларацією від 69-го року. Ніхто не може примусово змусити людей приймати ті чи інші лікарські засоби, і в тому числі медичні імунобіологічні препарати, такі як вакцини. От тому
ніхто з лікарів вас не змушує примусово і кайданками не приковує до батареї для того, щоб провакцинувати. Тому тут морально-етичні аспекти все збережені. І відповідають вимогам міжнародного законодавства і українського законодавства. Що стосується вакцин, не зовсім це відповідає дійсності про те, що вони не пройшли клінічні випробування. Насправді є виключно одне застереження, зважаючи на те, що вакцини були розроблені не в міжепідемологічний період, між епідеміями, а під час надзвичайної ситуації, яка була Всесвітньою організацією охорони здоров'я запроваджена внаслідок всесвітньої пандемії коронавірусної хвороби COVID-19, то були внесені деякі зміни і рекомендації щодо проведення клінічних випробувань зазначених вакцин. Чому? Тому вакцини на даний час зареєстровані по процедурі Emergency Use. Про що це говорить? Тобто вакцини пройшли доклінічні випробування, пройшли першу і другу фазу клінічних випробувань і були отримані проміжні результати третьої фази клінічних випробувань. І на даний час деякі з них вже завершують вже остаточно в повному обсязі цю третю фазу клінічних випробувань. Тому от Всесвітня організація охорони здоров'я з метою найшвидшого подолання всесвітньої пандемії COVID-19 рекомендувала запровадити реєстраційну процедуру вакцин на підставі неповного досьє, тобто за проміжними результатами третьої фази клінічних випробувань з повним обсягом доклінічних випробувань першої і другої фази. Тобто там скоротився сам термін клінічних випробувань на декілька років, але це пов'язано якраз з цією надзвичайною ситуацією, тому що ми не можемо чекати на отримання вакцин за 12 років. Ми не знаємо, з якими наслідками завершиться пандемія. Тому і була запроваджена така процедура. Тому вакцини за результатами доклінічних випробувань першої, другої фази, проміжних результатів третьої фази клінічних випробувань довели свою безпеку, імуногенну ефективність і епідеміологічну ефективність. Але чому тоді відбувається така ситуація, що коли люди провакциновані, вони знову хворіють коронавірусом? Це якраз от питання щодо штаму Дельта. Да, от штам Дельта, він якраз вплинув на епідеміологічну ефективність вакцин. У нас чомусь розглядається виключно один фактор. Це епідеміологічна ефективність вакцин. Що таке епідеміологічна ефективність вакцин? Щодо вірусів, штамів віруса, які циркулювали минулий рік, епідеміологічна ефективність вакцин складала 96%. Це мало на увазі. Зі 100 провакцинованих пацієнтів 96 не хворіли, 4 могли захворіти і перенести цю хворобу в легкій формі. На даний час штам Дельта, він вплинув на епідеміологічну ефективність вакцин. Деякі вакцини, їх ефективність знизилась до 66%. Про що це говорить? Що пацієнти на даний час зі 100 провакцинованих 66 не хворіють, 3-4 можуть захворіти, але будуть хворіти в легкій формі. І це виключно епідеміологічна ефективність. Що стосується своєї безпеки, імуногенної ефективності, яка все ж таки дає змогу людині не хворіти тяжкою формою хвороби і не помирати, вони зберігають. Тому все ж таки вакцина профілактика ще досі є головним інструментом в арсеналі медичних працівників в боротьбі з COVID-19. Але як зберегти оту паралель? Дуже часто ми чуємо від урядовців, що вони ніби вимагають від населення вакцинації, і люди пишуть нам і телефонують, і скаржаться про те, що як зберегти оту паралель? Людина перехворіла коронавірусом, а йому говорять, що ви ще маєте провакцинуватися. Паралель між тим, що вимагається, між власним здоров'ям цієї людини. Все ж таки дуже багато органам державної влади і посадовим особам певним все ж таки потрібно прислухатися до професіоналів, таких як Ольга Анатольна Голубовська, такі як професор Валянський, наш головний дитячий імунолог, які і так само, як і я, ми з ними солідарні, що вакцинопрофілактика в нашій країні має бути раціональна. І ми потрібно виключити з цього процесу політику і економічну зацікавленість. Розумієте? І все ж таки потрібно слухати професіонала, дотримуватися
точки зору медичних працівників. От, і тоді буде більше довіри до вакцинопрофілактики в нашій країні. А що ви мали на увазі з економічною зацікавленістю? Ну, ви знаєте, що в нас ж в світі на даний час, от в боротьбі з світньою пандемією, з вакцинопрофілактики дуже втрутилась велика політика, тому що ви ж розумієте, що всі політики хочуть на цьому отримати певні дивіденди, але ж є і бізнес, от, який хоче так само на цьому заробити. Фармацевтичний бізнес так само веде не дуже доброчесну конкуренцію, використовуючи такі навіть брудні лобі схеми, так, от бачите, що у нас є західні вакцини, які дискредитують сходні вакцини, да, там китайські, російські і таке інше. От вони змагаються за ринки. От, а зважаючи на те, що є всесвітні попити, є дефіцит, оце змагання, воно якраз ця економічна складова, вона дуже переплилася з політичною складовою, розумієте? От. І в даному випадку це призвело до того, що назвав генеральний секретар ООН вакцинальний націоналізм і нерівномірний розподіл вакцин у світі, от, і таке інше. Ну, добре, а які тоді протиепідемічні заходи найефективніші? За цей час у вас змінилося ставлення і відношення до цієї ситуації з коронавірусом, що склалося? От рік-півтора? Ви знаєте, ну, нічого не змінилося насправді. Я кажу про те, що якраз епідеміологія – це доволі стара наука, яка побудована на аксіомах. І тут вже не потрібно нічого доводити. І от в даному випадку у нас в арсеналі із неспецифічних методів профілактики є виключно використання засобів індивідуального захисту, дотримання соціальної і фізичної дистанції, дотримання мір особистої гігієни і тощо. Розумієте, нічого нового ми тут з вами не придумаємо. От, ці подібні неспецифічні заходи профілактики, вони абсолютно дотичні до всіх гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для грипа, парогрипа, ГРВІ. От. І так само до коронавірусної хвороби COVID-19, тому що вона, ви знаєте, все ж таки класифікується як гостро-респіраторна, але особливо небезпечна інфекційна хвороба. От. Тому тут неспецифічні заходи профілактики абсолютно ідентичні. От. А що стосується специфічної профілактики, то виключно вакцина профілактики. Ну, щодо профілактики, дуже часто йдуть суперечки стосовно того, чи носити маску, чи ні, чи захищає вона, чи ні. Просто теж дуже багато таких запитань було. Абсолютно вірно. Ну, ви знаєте, це так само наші деякі політичні діячі і державні діячі, коли у нас був дефіцит масок, вони розповідали про те, що вони не захищають. Коли вони у нас з'явилися, вони почали розповідати про те, що їх потрібно використовувати. Насправді, маски, вони є механічним бар'єром для якраз проникнення того аерозоля, крапель, от, в яких міститься вірусний віріон. Тому потрібно використовувати маски. Скажіть, будь ласка, якщо будуть введені карантинні обмеження, то скільки часу, в принципі, вони триватимуть? Осінь, зима, що з весною? Ну, зважаючи на те, що вже в нас було, що відбулося, от який прогноз би ви зробили? Знаєте, для того, щоб розірвати ланцюг поширення хвороби, от, виходячи із попереднього нашого досвіду, да, ми все ж таки зважали на те, що потрібно запроваджувати подібні заходи на 2 місяці, терміном на 2 місяці, бо ми розраховували, але це виходячи з інкубаційного періоду безпосередньо самої хвороби і термін і часу перебігу самої хвороби. От, тому все перемножувалося вдвічі. Да? От, на даний час доволі складно сказати, зважаючи на те, що значно знизився інкубаційний період, зазначений ну, у нового штаму Дельта, значно знизився інкубаційний період. От, тому вже тут розраховувати дуже важко, от, це з однієї сторони, а з іншої сторони воно вже і не потрібно, тому що все одно локдауни запроваджуються, мають запровадження в нашій країні
Україні виключно за політичних мотивів, а не з епідеміологічних показників. Ну, чекайте, ну, Міністерство охорони здоров'я протягом цих років, вони ж робили певні якісь системні заходи, уберігали нашу країну. Наскільки це було системно, підхід до того, щоб убезпечити наших громадян від цієї хвороби? Ну, ми ж бачимо, наскільки це було ефективно весною текучого року, 2021, коли ми втрачали по 500 людей на добу. От ми, ось це і є оцінка безпосередньо діяльності органів державної влади, Міністерства охорони здоров'я, головного державного санітарного лікаря, Центру громадського здоров'я МОЗ України. А я нагадаю, що ми в нашій Іловайській трагедії втратили 500 військовослужбовців. Да? А весною 2021 року ми втрачали по 500 людей на добу від коронавірусної хвороби COVID-19. То яка оцінка може бути? А незадовільна. Інформація до відома. Україна отримає від Сполучених Штатів Америки інноваційні ліки проти COVID-19. Гуманітарна допомога еквівалентною вартістю майже 20 мільйонів доларів США надійде найближчим часом та буде розвезена до регіонів силами благодійних фондів. В Україну направлять 20 тисяч флаконів Бамла Нівімабу та 40 тисяч флаконів Етесе Вімабу. Препарати вже сформовані у вантаж та транспортуються до аеропорту для відправки в Україну. Що ж це за гуманітарна допомога і чого очікувати від неї? Ну, важко назвати ці препарати інноваційними. От це медичні монобіологічні препарати, препарати моноклональних антитіл. От імунодепресанти, по суті, от, які використовуються для того, щоб перешкодити розвитку цитокінового шторму у пацієнтів з тяжкою формою хвороби. Ну, ви знаєте, використовуються в Україні під час лікування госпітальних пацієнтів інші подібні препарати, ревматологічні. От, і тому, там, чому Міністерство охорони здоров'я там проводить таку промоційну кампанію, що це щось над інноваційне, я не знаю. Ну, черговий піар, на жаль. Дякую. Ну, люди, напевно, вже наскільки втомилися від усього, що відбувається, і інколи забувають про профілактичні заходи. Як все-таки налаштувати їх на те, щоб вони не були такими легковажними? Знаєте, дуже важко. Я навіть сам дещо іноді не завжди дотримуюся неспецифічних заходів профілактики, то тоді сам себе сварю. Ну, все ж таки, це, напевно, наша незрілість нашого суспільства і відсутність сформованого громадянського суспільства. Тому маємо працювати над собою. І ще одна інформація для роздумів. Чи може депресія бути наслідком захворювання на COVID-19? Одним із важливих та складних наслідків захворювання є депресія. Депресія – це захворювання, і сила волі та будь-які зовнішні обставини не діють. Людина більше не здатна долати емоції, емоційні спати і втратила контроль над ситуацією. Депресія впливає на фізичний стан організму, настрій і психіку людини. Зникає мотивація будь-що робити, навіть встати з ліжка, спілкуватися з людьми, виходити на вулицю. Відчуття провини виникає безпорадності і самотності. Що ж з цим робити? Як запобігти депресії? В дійсності коронавірусна хвороба COVID-19, вона доволі коварна і мало вивчена. Ми навіть на даний час ще не знаємо, які сюрпризи вона нам принесе у якості ускладнень у реконвалесентів, тобто пацієнтів, які вже перехворіли. Ми знаємо, що збудник SARS-CoV-2 вражає центральну нервову систему. Угу. І ми вже відслідковуємо так, що, на жаль, можуть бути в якості ускладнення розвиватися і неврологічні, і психологічні розлади. Скажіть, будь ласка, я знаю, що бувають такі ситуації, коли люди хворіють на коронавірус, потім виходять з цього. І коли лікар говорить з власного досвіду, це набагато сильніше сприймається глядачами. Скажіть, будь ласка, як ви справились з тою ситуацією, коли ви хворіли?
Ну, ви знаєте, мені повезло. Чому? Тому що я хворів все ж таки легкою формою хвороби, з легким перебігом, можна так сказати, на грані легкої, середньо-тяжкої форми хвороби, тому я лікувався амбулаторно, вдома. От, що насправді... Незрозуміло, виходячи з чинного законодавства, як можна особливо небезпечні інфекційні хвороби відправляти лікуватися амбулаторно додому, да? Якщо все ж таки це особливо небезпечна інфекційна хвороба. От. Але таким чином пішло, таким шляхом чомусь пішла наша країна в даному випадку. Ну, не знаю, чому потрібно звертатися до Міністерства охорони здоров'я, хто їм таки дав рекомендацію. От. Ну, сім'я допомогла, чому дружина допомагала лікуватися, от, підтримувала мене, і, слава Богу, обійшовся виключно пневмонією з ураженням в 20% легень. От, а середня тяжка форма, там і тяжка, це ураження легень більше 30%, от, і таке інше. Тому мені повезло в даному випадку, і тому я закликаю все ж таки от, наших громадян, наших українців все ж таки дотримуватися заходів неспецифічної профілактики і проходити вакцинацію, тому що я нікому не рекомендую не легкою формою хворіти, не середньо-тяжкою, не тяжкою, не критичною, тому що ми не знаємо, чим це для нас закінчиться, от, якими небажаними наслідками після хвороби. Але ви примінюєте такий позитив. Скажіть, чи є у вас якийсь свій секрет? От як ви можете ці перепони долати? Що було потім після коронавірусу? Як ви вийшли? Як ви війшли в соціальне життя? По-перше, я підготовлений все ж таки людина, зважаючи на те, що я військовий лікар, і крім всього, я людина, яка є учасником бойових дій, і у мене є відповідні знання, навики. От, та й досвід, от, тому мені дещо легше, ніж іншим громадянам. От. Але в даному випадку, що я можу рекомендувати виключно одне – радитися зі своїми лікуючими лікарями, своїми сімейними лікарями і приймати спільне рішення. Щиро дякую. Спасибі, що ви завітали до нас. Безліч питань. Ми запрошуємо вас іще до нас у студію, тому що дуже багато питань залишилося за межами нашого ефіру. Спасибі вам. Дякую. Ми говорили про ситуацію із коронавірусом, яка складається у нашій країні і у світі. Ми стикнулися із тим, чого ми не переживали ніколи. Також відчули і зрозуміли, що цінність людського життя виросла настільки, що кожен із нас мусить дбати про себе самого, щоб вижити, щоб одужати і усвідомлювати. Усвідомлювати для себе, що страшніше – вірус у природі, вірус в організмі чи, може, вірус у наших головах. Це програма «Будьмо здорові», і ми знаємо, що наше здоров'я у наших руках. Його необхідно оберігати, хоча зараз це вартує величезних зусиль. Але не здаватись і не допускати думки про різні інформаційні віруси. Ходіть здоровими, побачимось на ЕКО-ТВ.